Дайте нам працювати і заробити на життя. З таким закликом вийшли підприємці на мітинг перед будівлею Закарпатської ОДА. Працювати хочемо. Люди хворі, але хочемо працювати. Да, з дотриманням норм. Ну, да, жити, товар накупляли. Маски, ми розуміємо, що повинні всі носити маски. Ми розуміємо, повинна бути якась дистанція. Ну, чому на одягу ви саме більше бактерій? Чому нам не дозволяють робити? В чому ця проблема? Мені 60 років, пенсії немає. Де я маю заробити? Як я маю жити? Я ще хочу, може, і конфету внукові купити. Дайте нам просто робити. Ми хотіли, щоб якщо карантин, то карантин, а так тільки підприємці душити це неправильно. Або всі на карантині, або всі працюють. Просто якщо не будемо працювати, не буде чим платити за цей дорогий газ. Які хворі? Та вибачайте, та то має бути ціле спрямовано. Не локально, тут ай, там ні, тут ай, там ні. Ні, має бути, якщо має бути на якийсь определений термін, має бути закрито все. Сидять вдома всі. Ініціативна група з 5 чоловік озвучила ці вимоги керівництву краю. До розмови з підприємцями долучилися представники Закарпатської ОДА, обласної ради та медики, аби дійти консенсусу. З понеділка з Божою допомогою заходимо в помаранчеву зону. За цей період ми подаємо, от зараз ми нароблюємо якісь от певні, да, от ми викладаємо. Вони за цей період подають наверх. І поки ми в помаранчевій зоні, можливо, вони це приймуть. І коли ми заходимо в червону, ми вже можемо працювати. Ви розумієте, інакше це не працює. Ми інакше нічого не працює. А ми так, ну ми то, що ми тут покричимо, нічого не зміниться. Мужчина відстоює саме інтереси базару, промислових магазин. Я представляю галузь громадського харчування. Моя вимога була конкретно така, щоб нам дозволили працювати на терасах з відстані 1,5 метра від столу, в масках та дезінфекторах. Що нам сказали? Що ми підтримуємо вашу позицію і готові вам допомогти. Викладіть це на папері, ми це розглянемо. Ми дійшли спільної згоди. Представники підприємців готують відповідні пропозиції до зміни до порядку карантинних обмежень, що стосується саме червоної зони. Основним проханням від підприємців було змінити елемент, який визначає, що в рамках червоної зони, карантинних обмеженнях, є прохання, щоб продовжували працювати підприємці, які займаються продажем промислової групи товарів. Готуємо пакет документів, клопочемо від імені обласної державної адміністрації, передаємо державній комісії ці матеріали. Державна комісія буде розглядати у випадку, якщо необхідно буде доповідати по цим фактам, доповідати по оптичній ситуації, то представники обласної державної адміністрації готові з нашими колегами, з нашими партнерами спілкуватися по цьому питанню на рівні Києва. Дозволити торгівлю промислових товарів у червоній зоні з дотриманням санітарних норм, закладам громадського харчування, відкрити літні тераси, а за їх відсутності – відвідування до 30% від загальної площі. Дозволити перевізникам, фітнес-центрам тощо працювати з дотриманням карантинних вимог, а також на період червоної зони для непрацюючих підприємців скасувати податки. Єдиний за землю і комерційну нерухомість, оренду, і створити рівні можливості для всіх представників бізнесу. Такі пропозиції виклали на папері та закріпили підписами. Чекають руху петиції далі.